Всім привіт! У нас лод неймовірно красивих жіночих велюрових костюмів від бренду Esmara. У лоді 6 костюмів. Ось така модель синього кольору, має еластичний пояс, бічні кишені оздоблені мереживом та на штанцях резинки. Курточка з воротом стоїчка, блискавка по всій довжині, спереду кишені кенгуру також оздоблені мереживом. Має манжети на рукавах та по низу виру. Наступна модель бордового кольору у розмірі L має курточку з принтом, курточка ворот стоїчка зі шнурком, блискавка по всій довжині, манжети на рукавах внизу виробу, штанці однотонні з манжетами внизу, мають еластичний пояс та бічні кишені. Наступна модель синього кольору у розмірі XS. Має манжети на рукавах та по низу виробу, ворот стоїчка, блискавка по всій довжині, штанці теж з манжетами, позаду кармашек та еластичний пояс. Ще така модель синього кольору, теж ворот стоїчка у розмірі L. Блискавка по всій довжині, штанці також з еластичним поясом, внизу штанці прямі. І така модель у двох кольорах, два розміри M та XL. Курточка має ворот стоїчку, блискавку по всій довжині, штанці також з еластичним поясом та манжетами внизу. Нагадую, лоті 6 одиниць, коштувало 2790 гривень, вартість однієї одиниці 465 гривень. Дякую за увагу!